Сьогодні відправився зі Львова 9-й конвой, яким виїхала 21 дитина онкохвора на лікування за кордон. З початку війни таким чином централізовано за допомогою цих конвоїв було вже вивезено 380 дітей з онкологічними та гематологічними хворобами. Ми вивозимо не тільки дітей, але й їхні родини, тому що і для нас, і для європейських країн пріоритеті є не лише здоров'я дитини, але й воз'єднання родин, тобто те, щоб родини почували себе за можливості комфортно в чужій країні. Ці родини будуть спочатку розташовані у Польщі, у розподільчому медичному центрі Unicorn Clinic, неподалік від міста Кельце. Там вони пробудуть 1-2 дні і звідти будуть розподілені по лікарнях Європи і частково, можливо, навіть Північної Америки. Наразі наші діти лікуються в Польщі, в Німеччині, в Італії, в Іспанії, Швейцарії, Франції, Великобританії, Канаді і США. Ми дуже вдячні цим країнам і Національним асоціаціям дитячої онкології, гематології і місцевим фондам, які прийняли наші родини на лікування і забезпечують їхній побут і підтримку. З України виїжджають діти з усіх областей. В цьому конвої були в тому числі діти, які змогли вирватися з-під Маріуполя. Це складний процес логістичний, в який задіяно багато учасників. Крім нашого фонду, велику роль відіграють Львівська лікарня, Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр, який приймає всіх цих дітей, їх обстежує, стабілізує їхній стан і готує до відправки. Міжнародна організація St. Jude Global, найбільш потужним дитячим онкологічним центром в світі. Саме вони організували можливість розподілити українських онкохворих дітей між такою кількістю дитячих центрів. Польський фонд Хероші, це Польська асоціація дитячої онкології і гематології, тобто і багато-багато інших учасників, які з'єднали свої зусилля для того, щоб діти могли якнайшвидше та найбезпечніше дістатися до місця лікування. Ми продовжуємо підтримувати зв'язок з родинами, які виїхали за кордон. Намагаємося надати їм допомогу, якщо вони потребують її. Підключаємо місцеві фонди, організації, волонтерів для підтримки наших родин. Тримаємо зв'язок з лікарями. Ми сподіваємося, що всі ці діти успішно закінчать лікування і коли війна закінчиться, повернуться в Україну.